Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У зв'язку з Курською спецоперацією у мережі знайшли, як то кажуть, предсказання Пригожина про те, чим закінчиться війна. Ядерним ударом по території РФ від самої ж Москви. Далі мовою оригіналу. Спецоперація – це перевод України в наше проросійське лона. Если мы делаем пророссийское лоно, надо поменять верхушку власти, расцеловать народ в задницу. Мы что сделали? Мы пришли по-хамски, прошлись сапогами по всей территории в поисках нацистов. Пока искали нацистов, наколбасили всех, кого можем, подошли к Киеву, обосрались и отошли. Мы сделали Украину нацией, которая известна всем во всем мире, что касается демилитаризации. У них было на начало спецоперации 500 танков, сегодня 5000 танков. Воевать умело 20 тысяч человек, кто теперь умеет воевать 400 тысяч человек. Как же мы ее демилитаризировали? Наоборот, мы ее хрен знает как милитаризировали. Украинцы сегодня – это одна из сильнейших армий. В Городской области враг медленно продвигается в сторону России. Куда мы можем кинуть ядрёну бомбу? Я думаю, что у них в мозгах сейчас свербит одна преступная идея. Если мы кинем ядреную бомбу по иностранному государству, то к нам накидают точно таких же. Конечно, по ним не накидают. Есть такая шутка в войсках о том, что сейчас два самых безопасных места в стране – это штаб в Ростове, там, где НГШ, и штаб на Фрунзенской, где Шойгу. Потому что враги никогда не нанесут туда ударов. Потому что это два святых места. Потому что если двух человек уничтожить, то может оказаться, что мы войну в итоге выиграем. Вот. Так вот, я боюсь, как бы у них не было паскудной мысли ядреную бомбочку-то на свою территорию кинуть. И не потому ли мы отступаем в Белгородской области, давая им продвигаться, что по чужой кидать страшно, а по своей кинем, покажем, какие мы красавчики психически больные. Глядишь, ВСУ будет стоять в какой-нибудь деревеньке, а мы там типа тактическим ядерным оружием. С большим вопросом, если оно будет нормально работать, глядя на то, в каком виде они все остальное держат. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Україна розпочала операцію в Курській області рівно тиждень тому. Вікно можливостей, яке дав нам ефект несподіванки, загалом може тривати до 12 днів. Про це сказав військовий аналітик Павло Нарожний в ефірі «Київ-24». Він зазначив, що українські війська доволі швидко просувалися, хоча наразі темп вже сповільнився, бо на деяких ділянках почали будувати укріплення. За словами аналітика, українська армія буде утримувати цю територію стільки, скільки зможе, бо в нас резервів не так багато. При цьому додав, що ми не знаємо офіційної задачі Курської операції. Очевидно, що йдеться і про відтягнення російських військ з різних напрямків, зокрема з Харківщини та Донеччини, де дуже гаряче. Він зазначив, що на сьогодні Росія перекидає підрозділи з Криму і з Харківщини. Нарожний зазначає, що поки ворог підтягує порівняно небагато особового складу, а також кілька одиниць артилерійських засобів. Вони вже туди підвозять артилерію, але вона мізерна, бо мова йде про МТ-12 «Рапіра». Це протитанкова застаріла гармата калібра 100 мм, але це питання часу, коли вони там з'являться. Наше вікно можливостей, коли працює момент несподіванки від сили 10-12 днів, наголосив він. За його словами, це той час, коли вони зможуть завантажити техніку на платформи і перекинути її та особовий склад з інших ділянок фронту, зокрема з Харківщини. Нарожний наголосив, що Курська операція – дуже добре спланована, було зроблено все грамотно, зокрема з вирубуванням російського зв'язку, щоб не було координації дій ворога. Плацдарма буде розширюватися, але жодним чином не можна робити ставку на те, що завтра ми вже візьмемо всю Курську область і підемо на Москву. Про це сказав військовий експерт та полковник запасу Петро Черник в ефірі телемарафону. Події можуть розвиватися за більш цікавим для нас сценарієм. Плацдарм буде розширюватися і треба, щоб він розширювався
але жодним чином не можна робити ставку на те, що завтра ми вже візьмемо усю Курську область, наголосив він. За його словами, гарячі голови в соцмережах і ЗМІ говорять, що ми ледь не завтра захопимо усю Курську область і підемо на Москву. Противника не можна недооцінювати. Так, дійсно, вони цього не чекали, вони зараз розгублені, але щонайменше 75 тисяч особового складу, бо саме так обчислюється угрупування «Сєвєр», є точно у Брянській, Курській і Білгородській областях, наголосив Черника. Він підкреслив, що невідомо, чи росіяни його перегрупують і кинуть на блокування розширення плацдарму в обов'язковому порядку. При цьому додав, що нам зараз в Курській області треба все мінувати, щоб були підриви ворожої техніки і особового складу, і обов'язково окопуватися і будувати аналогічно їхню лінію Суровікіна, бо наступати на дуже добре облаштовані позиції завжди важко. Експерт зазначив, що Курська операція дозволила відволікти, зокрема, з Харківського напрямку, щонайменше 2 тисячі особового складу, а це 2 повноцінні батальйонні тактичні групи ворога. За його словами, нарешті війна по-справжньому перейшла і на територію країни, яка її розпочала. Черник зауважив, що Курська операція проводилася дуже швидкими темпами. Якщо порівнювати із аналогічною Харківською операцією, то ми їх кілька разів випередили у частині швидкості, глибини прориву і у частині самої смуги фронту. На цю хвилину ті джерела, яким я довіряю, говорять, що це найменше 600 квадратних кілометрів, це дуже багато. Це є ознакою того, що ми сягнули неймовірного рівня операційної спроможності, сказав Черник. При цьому зазначив, що Україна має інтелектуальну перевагу, зокрема, щодо дронової складової. Нам потрібно витримати ще десь 1,5-2 місяці до того моменту, коли зайдуть дощі, бо тоді рух призупиниться, бо тоді ґрунтом ні ми, ні вони рухатися не можуть. Через їх чисельну перевагу така погода буде на нашу користь, зазначає експерт. За його словами, є цілком прийнятним те, що Україна зайшла на територію країни, яка пішла проти неї війною. Черник нагадав про війну США з Іраком у 2004 році, при цьому пожартував, що тоді американці не зробили Ірак колонією чи своїм штатом. Вони знесли режим, організували там адекватні вибори і привели до влади інший уряд, додав експерт. За його словами, ця операція має зробити Україну сильною у переговорному процесі, і отримання цього захопленого плацдарму буде для них серйозним аргументом. Але як складеться в реальності, побачимо, сказав Черник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!